Вечір добрий. На календарі субота, 25 липня. В ефірі служба новин Миколаївської обласної державної телерадіокомпанії. Тож саме зараз час говорити про те, чим цього дня жила Україна, світ і Миколаївщина. В студії Павло Москальов. Мої вітання і насамперед стисло про головне. Насінневе товариство «Золотий колос» відсвяткувало обжинки. Традиційне свято аграріїв в останній день жнив. У парку Перемоги відбувся загальноміський суботник. Миколаївці вирішили очистити зони відпочинку від амброзії, не пошкодувавши для цієї справи благородної справи – вихідного дня. Рокотов, Куінджі, Перов, Верещагін. Миколаївці та гості обласного центру доторкнулися до творів світової культурної спадщини у художньому музеї імені Василя Верещагіна. Храм мистецтва гостинно відкрив свої двері поціновувачам мистецтва безкоштовно. Ну, а тепер про це та інше більше. Отже, насінневе товариство «Золотий колос» відсвяткувало обжинки. Традиційне свято аграрії в останній день жнив. Зерно вже в стодолах, люди за столом. Керівництво підприємства частувало працівників і дякувало їм за самовіддану роботу в полі і на току. Лідер насінництва Миколаївщини підприємство «Золотий колос» цього року зібрало один з кращих врожаїв ранніх зернових у Жовтневому районі. А зимняя пшеница на круг нам дала 70,1, а зимний ячмень чуть больше 65, и ярый ячмень чуть больше там 46 центнер. Так что на круг мы выплыли на 65 с копейками, собрали почти 4,5 тысячи тонн здесь на Каларовской земле. Такі хороші результати були б неможливими без відданої і напруженої праці всього колективу. Механізатори, водії, агрономи, працівники току протягом року показали злагоджену роботу і отримали хороший врожай. Кожен із вас вніс в цей карабай свою піщинку, своє зернишко посильне. Я кожному із вас благодарна. За святковими столами – кращі хлібороби, ветерани галузі та партнери підприємства. Керівництво «Золотого колосу» разом з очільниками Жовтневого району привітали кращих працівників, вручили грамоти і грошові премії. Хороша робота, хороша подяка і традиційна культурна програма. До ста нагороджених всі вони зробили велику справу, виростили і зібрали хороший врожай. Сьогодні у нас «Золотий колос» є першими і найкращі показники по врожайності. І ви поставили наш район на перше місце по області. Тому я дуже завдячна саме вашій праці, вашому натхненню, тому що ви робите свою справу належним чином. Я сьогодні хотів би передати благословіння всім, хто трудився, хто заклав цей урожай, хто вирощував його, хто його збирав і хто приложив багато зусиль для того, щоб сьогодні ми могли радуватись. Підприємство «Золотий колос» знане не лише своїм якісним насінням, але й соціально спрямованою діяльністю для місцевої громади. На святі щиро дякували керівникам за благочинність і вручили пам'ятний нагрудний знак. Подякувати вам за те, що ви є, за те, що ви допомагаєте народу, за те, що допомагаєте армії. Велике вам спасибі. На підприємстві по жнивам відразу готують ґрунт під наступну сівбу. Ріпак сіятимуть вже в серпні, пшеницю – у вересні. Зерно врожаю 2015 року проходить очищення, калібрування, сертифікацію та фасування. Хороший врожай зібраний, але робота триває. Олександр Молодцов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. За останній час значно побільшало скарг, що надходять до інспекції захисту прав споживачів на підприємства житлово-комунального господарства. При цьому введений майже рік тому мораторій на планові та позапланові перевірки суб'єктів господарської діяльності в прямому сенсі зв'язав руки цьому контролюючому органу. Тож споживачам доводиться шукати правди в судах. Мораторій на заборону перевірок був введений в серпні минулого року із формулюванням «зняти тиск контролюючих органів суб'єктів господарської діяльності». Фактично ж підприємці отримали змогу ігнорувати будь-які скарги від споживачів. Наші дії заключались в тому, що ми збирали просто інформацію по конкретним жалобам, в тому числі і ЖКХ, і давали потребителю відповідь. Якщо він його не устраював, то пропонували вирішити даний спор вже у судебному порядку, підготовлюючи образці іскових заявлень, впоследствии чого потребитель мог решить, конечно, данную ситуацию разрешить только в суде. В інспекції розповідають, що часто отримують скарги на підприємства, які обслуговують сферу ЖКГ. І позовів значно побільшало після підвищення цін на окремі послуги. Якщо раніше це у нас були в основному жилищно-експлуатаційні об'єднання і Миколаївобленерго,
то теперь у нас явный лидер – это Николаевгаз. Хотелось бы, конечно, телезрителям сообщить, что в связи с тем, что теперь тариф у нас не постоянный, а меняется сезонно, я бы не сказал, что это злоупотребление, но у нас участились. Вот буквально за текущий месяц, лично я занимаюсь как раз вопросами ЖКХ, а не кто-то из специалистов, участились жалобы именно на Николаевгаз. Переважно це скарги на суми в платіжках за спожитий газ. Люди вважають, що вони нараховуються неправомірно. Тобто потребитель как бы нарушает договорные обязательства, а Николаевгаз этим пользуется и зачисляет этот газ уже по новой цене, по 3,60 или даже по 7,18. В итоге приходят потребители и говорят, ну как же, откуда у меня долги там в 2000 гривен, в 3000 гривен. Но это особенно касается тех, кто использует еще газ на обогрев своего помещения. Прецедентов за подобными скаргами в миколаевских судах еще не было, але в инспекции уже подготовили до розгляду 5 позовов. Плюс в связи с тем, что у нас наши функции, так сказать, проверок ограничены, просмотреть всю документацию предприятия «Николаевгаз», как если бы мы, допустим, могли их проверить, мы не можем. Соответственно, это может только востребовать. Виталий Кирьянков говорит, что инспекция позывалася за подобными скаргами у отношении до Миколаевской теплоцентрали, але все вироки были не на користь споживачів. Возможно, в чем-то, может быть, даже требования потребителя были завышены. Но это не тоже касалось долгов, но судьи почему-то становились на сторону поставщика-монополиста. А ось цікаво, що думають самі споживачі, особливо на тлі значного підвищення вартості комунальних послуг. За газ очень дорого, хотя у нас и льготы есть, и все равно очень дорого. Никакого качества, во-первых. Во-первых, три раза за три месяца, что подняли они. И каждый месяц я хожу в Николаев, ну, Заводский район, сюда на Будинова, и ругаюсь. То у них что-то, откуда берется цифры эти? Сказать, что-то изменилось, я не скажу, но, в принципе, работают хорошо. Мы оплачиваем того, какого обслуживания мы вообще не видим, если честно. За мусор платим, мусор не вывозят. Газ стал хуже, ну, где-то, наверное, половину. Ставишь чайник черный. Я особо ничего еще не ощутила. Мы ждем счетчика теплового и надеемся, что это до отопительного сезона будет сделано. Мне пока кажется, что это не связано с улучшением качества услуг. Это просто вот увеличение тарифов. Наталья Якубсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини. Дах над головою повинен бути цілим і захищати від усіляких природних явищ на кшталт дощу або снігу. Це не лише норма будівництва, але й норма життя людини. На жаль, для мешканців будинку по проспекту Леніна, 22 в Миколаєві, комфортне життя під міцним дахом над головою впродовж багатьох років є лише мрією. Подробиці в репортажі Катерини Трегубової. Будинку більше, ніж піввіку. За цей час, кажуть старожили, ремонт в ньому не силами мешканців, а силами ЖЕКу відбувся лише раз. За 60 років дому один раз був ремонт криші. И то выборочно поменяли шифер, когда уже вообще дыры были. А вот этот всю пелену, которая сгнила, которую надо снимать, полностью снимать и менять вместе с шифером, потому что там грибок и все деревянные конструкции, которые есть на крыше, они уже пришли в негодность. Руйнування даху та балок, які його утримують, дійшло вже до такого стану, коли виправити це своїми силами люди не можуть. За допомогою звертаються до відповідних структур. По таким екстреним вопросам обращаємося в ЖЕК, а по вопросу криші вот люди обращались і в ЖЕК, і в ЖЕУ, і в ЖКХ. Ну, поскольку ЖЕК у нас не являється держателем фінансів, то, естественно, письма йдуть в ЖКХ. Городское управление жилищно-коммунального хозяйства, там идут чистые отписки. Листування або, як кажуть мешканці будинку, такий собі паперовий футбол з управлінням ведеться впродовж 7 років. І якщо в самому початку проблему можна було б вирішити мінімальними коштами, то зараз за різними розрахунками потрібно мати від 600 до 900 тисяч гривень. Це нам треба збирати всім місті, ну, наверное, десятки років. Дім руйнується іззовні, і зсередини. Чорна пліснява, цвіль, постійна волога не лише псують зовнішній вид помешкань, а й негативно впливають на здоров'я, особливо дітей.
В данный момент у меня четверо детей. Обязательно у кого-то, учитывая то, что они у меня все аллергетики, эта плесень категорически противопоказана. Я предоставляла документы о том, что ребенок у меня болеет артритом. То, что именно плесень, то, что именно влага, сырость вызывает, провоцирует именно рецидив, то есть ребенок еще больше. Если бы кто-то из них, конечно, увидел, как это все происходит у ребенка, когда его в узелок завязывает руки и ноги, он не может ни ходить, ни двигаться. И насколько проблемно в Николаеве у нас именно этим почему-то не занимаются, не умеют, приходится его возить в институт в Харьковский. Нікого не волнують. Не отримуючи допомоги від спеціалістів житлово-комунального господарства, люди намагалися звернутися до свого депутата. Але й тут невдача. Ми навіть фамілії не знаємо. Засекречено. Запрошені мешканцями будинку представники ЖЕКу «Бриз» та міського управління житлово-комунального господарства на зустріч не прийшли. Тому отримати їх коментар щодо ситуації з будинком номер 22 по проспекту Леніна ми сподіваємося трохи пізніше. Але ставити крапку в цій справі ні мешканці, які твердо налаштовані створити в своєму будинку ОСМД, ні наша телекомпанія не будуть до остаточного вирішення питання. Катерина Трегубова, Максим Симоненко. Телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом у парку Перемоги відбувся загальноміський суботник. Миколаївці вирішили очистити зони відпочинку від амброзії, не пошкодувавши для цієї благородної справи навіть вихідного дня. Рідне місто без амброзії, вирішили миколаївці і зібрались на суботник, щоб винищити зарості шкідливої флори. Амброзія полинолиста – дуже алергічна рослина. Вона здатна до самозапилення і може поширювати своє насіння в радіусі кількох кілометрів. Пилок амброзії, потрапивши до дихальних шляхів, викликає сльозотечу, порушує зір, підвищує температуру тіла та може навіть спричинити приступи бронхіальної астми. Цветение амброзия, то есть пыльца, может вызвать аллергию. Это отек клиники, это аллергические. Поэтому с этим растением борются по всей Украине. Экологи пытаются найти, как с этим бороться, но пока лучшего варианта, чем вырывать вручную, не нашли. Ініціювала суботник Державна фітосанітарна інспекція Миколаївської області за підтримки громадського об'єднання «За чисте місто Миколаїв». Повторне контрольне знищення амброзії відбудеться через 3 тижні, 15 серпня. Большое спасибо, нас услышали и Юрий Саевич, и господин Гайдаржи, которые выделили нам и косарей, и транспортное средство. У нас состоялась, наконец-то, научно обоснованная борьба с амброзией полнолистной. Вот субботник – это его как бы кульминация. Суттєву допомогу організаторам суботника надало підприємство «Ніболон», забезпечивши всіх учасників робочим інвентарем та питною водою. А транспорт для вивезення сміття надійшов від «Миколаївзеленгоспу». Амброзія – це, ну, скажімо, той карантинний сорняк, який не допускається при експорті, тому наша компанія буде робити все для того, щоб ми боролись, збавлялися від цього недуга. Допомога підприємців та комунальників стала в нагоді волонтерам, які вирішили у свій вихідний день зробити для рідного міста щось корисне. Добровольцями визвались, попросили от, на благо людей, щоб діти наші, бабушки, дедушки, астматики і тому подобне не дихали цим растенням амброзія. Воно слишком вредне, слишком ядовите. Загалом до боротьби з шкідливою амброзією долучились 9 підприємств та організацій. Участь у суботнику взяли більше 300 миколаївців. Окрім парку Перемоги, вони очистили парк Слави та територію біля Інгульського мосту. Оксана Слуцька, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські правоохоронці сьогодні закріпили теоретичні знання, відпрацювали практичні навички з конвоювання спецконтингенту, встановлених злочинців та підозрюваних. Справа це складна і відповідальна, тому конвоїри повинні діяти професійно, миттєво приймати рішення та знаходити оптимальний вихід із складних ситуацій. Для того і навчаються. На слідчих експериментах, в дорозі від ізолятора тимчасового утримання до зали суду і навпаки, під час етапування у спецтранспорті і пішки, завжди поруч із встановленим злочинцем чи то підозрюваною особою – конвоїр. Правоохоронець, який пильно стежить за представником так званого спецконтингенту, щоби не дати правопорушнику накивати п'ятами або завдати шкоди собі чи оточуючим.
самая ответственная работа в милиции, конвоирование спецконтингента, в который входят лица, которые совершили или обоснованно подозреваются в совершении преступлений, в том числе тяжких. Поэтому работа с этим спецконтингентом требует большого внимания, знаний, выдержки. В связи с этим мы провели сегодня учение для того, чтобы еще раз возобновить в памяти людей правильное действие в тих или иных ситуациях. Силовики відпрацювали елементи посадки та висадки конвойованих осіб у транспортні засоби, звичайні патрульні легковики та спецмашини, відточуючи до автоматизму схеми пересування і дії кожного члена конвойної групи. Окрім цього, проводився особистий огляд з застосуванням металодетектора та поновлювались знання і навички стосовно дій у надзвичайних ситуаціях під час поломки спецавтомобіля, дорожньо-транспортної пригоди тощо. Правоохоронці зазначають, що конвойні групи обладнані всім необхідним для належного виконання службових завдань, а спецавтомобілі взагалі перебувають під постійним наглядом всевидячого GPS-ока. Ми можемо в будь-яке время онлайн наблюдати, в якому місці знаходиться автомобіль, стоїть він чи рухається, яка скорість у нього в даний момент, відкрита у нього двері чи закрита. Тобто всі ці моменти ми контролюємо і можемо навіть після остановки автомобіля весь його путь прослідити. На теоретичних заняттях та практичних навчаннях правоохоронці не сочкують. За втечу конвойованої особи передбачена кримінальна відповідальність, тож варто працювати наповну. Хоча, на думку конвоїрів, це ніщо в порівнянні з людським життям. А тому потрібно бути професіоналом, щоб звести всі можливі ризики до нульової позначки. Володимир Лисюк, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. На сьогодні в Миколаївській області зареєстровано більше ніж 30 смертельних випадків на воді. Двоє загиблих – діти. Для попередження трагедії співробітники Головного управління ДСНС України в Миколаївській області вкотре провели на узбережжі Чорного моря інформаційно-роз'яснювальну акцію «Будь обережним на воді». В першу чергу захід був спрямований на попередження загибелі та травмування дітей на водних об'єктах. Надзвичайники ознайомили відпочиваючих з традиційними засобами порятунку на воді – рятувальним колом, жилетом та кінцем Александрова. Совместными усилиями постарались донести отдыхающим правила поведения на воде, показали средства спасения профессиональных спасателей, матросов. Это концы Александрова, спасательный круг, это банан. Акція відбулася на береговій лінії навчально-оздоровчого табору «Політехнік-3», розташованого поблизу село Коблове Березанського району. Допомагали рятувальникам представники Федерації підводної діяльності та спорту Миколаївської області та Миколаївської обласної організації Товариства Червоного Хреста. Представники Червоного Хреста сьогодні показали людям, як проводити серцево-легеневу реанімацію та забезпечувати прохідність дихальних шляхів. Жвавий інтерес викликав майстер-клас від рятувальників з використання засобів порятунку на практиці. Кожен бажаючий зміг потренувати закидати коло та кінець Александрова, приміряти жилет, поплавати з ластами та маскою і упевнитись, що вчасність, швидкість та правильність дій – запорука того, що людина, яка потрапила в халепу на воді, буде врятована. Показательное выступление по доврачебной помощи, а также показали основные средства спасения на воде. Наприкінці зустрічі активісти подарували дітям та всім відпочиваючим надувні м'ячі з символікою служби порятунку, а також вручили пам'ятки та листівки. Заради збереження життя рятувальники закликають громадян завжди бути відповідальними та обережними на воді. Оксана Слуцька, телевізійні новини Миколаївщини. Рокотов, Куінджі, Перов, Верещагін, миколаївці та гості обласного центру доторкнулися до творів світової культурної спадщини у художньому музеї імені Василя Верещагіна. Храм мистецтва гостинно відкрив свої двері поціновувачам мистецтва безкоштовно. Традиція дня відкритих дверей у художньому музеї імені Василя Верещагіна має глибоке коріння. Тут його проводять декілька разів протягом року. Як правило, захід присвячують пам'ятним датам, державним святам, подіям у культурно-мистецькому житті Миколаєва. Сьогоднішній день відкритих дверей, він необичний, оскільки приурочен к 35-летию основания глиноземного завода.
дружеская атмосфера, которая царит уже на протяжении 15 лет между коллективами художественного музея и глиноземным заводом, дала свои колоссальные итоги, поскольку программа возрождения шедевром позволяет реставрировать полотна мирового значения и возвращать их ко второй жизни. За останні 15 років реставровано 14 полотен відомих майстрів. До речі, вони виставлені у постійній експозиції. А заснувати дану програму дозволило знайомство у 2001 році директора музею Сергія Рослякова із Юрієм Овчинніковим. Ця програма є першим прикладом співпраці музея и мощного производственного предприятия. Да, то есть лозунг «Кадры решают все», он актуален во все времена и особенно сейчас. На сьогодні спільний документ про співробітництво, розрахований на 2-3 роки, вже на погодженні. А результатами дружби музею із глиноземним заводом безперечно насолоджувались відвідувачі. Композитор Ірина Степанова-Боровська в музеї Василя Верещагіна – шанована і бажана гостя. Цього ж разу сюди вона звітала із сестрою Тетяною Перевєрзєвою, жителькою Ізмаїла. Потрясающие впечатления. Я вообще люблю смотреть живопись, картины с удовольствием. Я была в прошлом году здесь, и мы опять пришли. Во-первых, мне очень нравится здание, очень красивое старинное здание, паркет бесподобный. И картины таких известных мастеров, как Перов, Рокотов, Куинджи. Вот только что мы посмотрели «Лунную ночь». Замечательно. Замечательные картины. Все это впечатляет, придает хорошее настроение, вдохновение. Власними емоціями від побаченого Миколаївському художньому музеї імені Василя Верещагіна Тетяна Перевєрзєва обов'язково поділиться зі своїми учнями. Павло Москальов, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Полуднева спека не завадила миколаївським любителям пляжного волейболу побуцкати м'яча. Вони зібрались на спортивному майданчику біля пляжу «Стрілка», щоб визначити, а хто ж кращий серед аматорів. За ентузіастів вболівала Світлана Яременко. З самого ранку на одному з найпопулярніших миколаївських пляжів «Стрілка» молоді та енергійні любителі здорового способу життя гадять м'ячем через сітку. Проходить чемпіонат з пляжного волейболу серед 9 команд аматорів. Такой формат для любителей 4 на 4, 5 на 5 мы играем, тоже на песке, до 21 очка. Ну, как бы провести, скажем так, выходной день с пользой для здоровья, привлечь наша задача сюда людей на спортивной площадке. Взяти участь у змаганнях могли всі бажаючі. Організатори стверджують, що обійшлись без жодних обмежень у віці, статі чи сфері занять. Достатньо було лише звернутися до Федерації пляжного волейболу Миколаївщини і домовитися про гру. Люди пришли просто на песок попробовать, что это такое. Они видели по телевизору, видели там, что это тяжело, и попробовать сами хотят, как это все на самом деле. Это игроки просто любители, никакого вообще у них даже разрядов нет. Наша задача поставить сетки, отсудить, рассказать правила и как это все происходит. Вот и все. Потенційних гравців шукали всіма можливими способами. Через соціальні мережі, розміщували оголошення на сайті федерації, домовлялися через друзів і знайомих, організувалися. Гра розпочалася і пройшла в атмосфері здорової конкуренції та дружнього суперництва, під схвальні вигуки вболівальників. Є люди, які вміють грати у нас, є, які не вміють, але хочуть. Є люди, які коли-то грали, але давно не грали. Тобто, в принципі, дуже цікаво вийшло. Кілька команд, деякі ігри були дуже захоплюючі. Волейбол, гра з друзями – це такий драйв, веселье. Змагання тривали до самого вечора, а команда переможця традиційно отримала почесну грамоту федерації. Світлана Яременко, Максим Цуманенко, телевізійні новини Миколаївщини. З такою насиченою на події була субота, 25 липня, поглядом журналістів телеканалу «Миколаїв». Я з вами прощаюся до понеділка і бажаю вам вдалого продовження вихідних днів, гарного настрою, позитиву. Всього найкращого, бувайте здорові!